рішальні битви Другої світової війни. Повільна італійська кампанія. ...1943 рік. Сили антигітлерівської коаліції планують взяти Рим до кінця року. Проте Гітлер прагне будь-що перешкодити їм. Він наказує Кесельрінгу укріпити лінію Густава, щоб не пустити супротивника до столиці Італії, доки не надійде підкріплення під командуванням Ромеля. Наступ коаліційних військ конче потрібно зупинити. Лінія Густава, що проходить по горах Абруццо, не включає вершини Монте Касіно та Монте Самукро, оскільки німці вважають, що ці точки надто легко прострілюються супротивником. Фельдмаршал Альберт Кесельрінг не хотів би, щоб монастир Монте-Касіно зруйнували, оскільки в ньому зберігаються цінні історичні пам'ятки. Тому він наказав вивезти усі витвори мистецтва до Рима та передати під опіку Ватикану. Доки німці встановлюють спостережні пости на схилі і довкола пагорба, усіх монахів-бенедиктинців евакуюють. Однак п'ятеро ченців вирішили залишитися з 82-річним абатом Григоріо Діамаре. Що далі на північ, тим сильніше опір зустрічають коаліційні війська. Відступаючи, німці ведуть ефективні бої в ар'єргарді. Інженерні війська укріплюють оборонні лінії, які і без того важко прорвати через нерівну місцевість. Британські та американські війська мають перевагу лише у повітрі. Але у середині листопада сніг та дощ додали союзникам клопоту і в небі. Бронетехніка загрузла в болоті, а до лінії Густава ще дуже далеко. Головнокомандувач військ у Середземномор'ї генерал Гарольд Александр вирішив дати своїм солдатам відпочити, оскільки бої їх виснажили. До вічного міста залишалося 150 кілометрів. Проаналізувавши ситуацію, командувачі коаліційних військ вирішили йти на прорив в районі міста Касіно, оскільки воно стоїть на шляху до Віа Казіліна, найкращої дороги до Рима, прокладеної вздовж ріки Лірі. Німці знайшли притулок у природних та штучних печерах і зосередили свої високомобільні мінометні батареї у глибоких ущелинах за Монте-Касіно. По всьому пагорбу встановили добре захищені кулеметні точки. Схили замінували і перетягли колючим дротом. На вершині пагорба стоїть величезний монастир, де у 6 столітті нашої ери святий Бенедикт заснував орден бенедиктинців. Шанувальник мистецтва та історії Кесельрінг розумів, що знищення монастиря обурить багатьох християн. Крім лінії Густава, німці облаштували ще три паралельні серії укріплень. Лінію Бернхарта від Тіренського моря до ріки Сангро, лінію Гітлера, що з'єднувала Понте-Корво з Акуїно,
та Сан-Джермано, а також римську лінію довкола столиці. Укріпивши свої позиції на всіх оборонних лініях та довкола Монте-Касіно, 10 німецьких дивізій приготувалися зупинити наступ коаліційних військ на Італію. Інакше Німеччина може втратити родовище нафти в Румунії, надзвичайно важливі для Третього рейху. Проти них 21 дивізія солдатів з різних країн світу, яку підтримують партизани з Лаціо на чолі з комуністом Енріко Джанетті. Вони мають спільну мету – прорвати лінію Густава та перетнути долину ріки Лірі, щоб дійти до Рима. ...1944 рік. Анціо, операція «Шінгол», «Галька». Верховне командування коаліційних сил стривожене повільним просуванням військ Апенінським півостровом після висадки у Салерно. Ейзенхауер переконаний, що наступ на Рим забере багато життів, оскільки німці чинять наполегливий спротив. У жовтні 1943-го головнокомандувач сил антигітлерівської коаліції в Європі склав план морської десантної операції на північ від лінії Густава, ближче до столиці. Мета цього плану – відкрити ще один фронт, щоб підтримати війська в Італії. Для висадки обрали узбережжя поблизу міст Анціо та Нетунно, за 50 кілометрів на південь від вічного міста. Спочатку коаліційні війська рушать на лінію Густава при Монте-Касіно. Розгромивши 10-ту армію нацистів, вони зустрінуться з солдатами, які висадилися біля Анціо, та підуть у наступ на Рим, щоб очистити Італію від німців. Проте коаліційній армії бракує припасів. Промисловість перевантажена через підготовку висадки у Нормандії. Операцію під Анціо слід провести не пізніше лютого, тому що у травні Ейзенхауер та більшість командувачів коаліційних сил повинні зосередитися на вторгненні на північ Франції. Висадку на італійському узбережжі призначено на 22 січня 1944 року. Командувачу німецьких військ в Італії, фельдмаршалу Кеселерінгу, довелося укріпити всі оборонні лінії. Тому йому не вистачило солдатів, щоб стримати ще й наступ морської піхоти. Монте-Касіно. Виконуючи план, 17 січня коаліційні війська рушили на Касіно, але війська Генріха фон Фітенгофа заступили їм шлях.
Сили коаліції пішли у фронтальний наступ на лінію Густава, перетнули ріку Гарільяно та зайняли позиції в горах Аурунчі. У відповідь фон Фітенгоф відправив туди дві бронетанкові дивізії. Десятого січня американці спробували дійти до долини Лірії через ріку Рапідо, але 15-та танко-гренадерська дивізія змусила їх відступити з великими втратами. Анціо. 21 січня майже 40 тисяч британських та американських солдатів вирушили з Неаполя до Анціо, що знаходиться на півночі на відстані 144 кілометрів. Другого січня почалася операція «Шінгл». Сорок шостий танковий полк британської армії висадився за 10 кілометрів на північ від Анціо. Третя піхотна дивізія армії США висадилася на березі на схід від міста. Десантникам та рейнджерам наказано захопити порт. Як не дивно, висадці коаліційних військ ніхто не перешкодив. Вони спокійно зайняли позиції на безлюдних пляжах. Тим часом на півночі літаки коаліційних сил бомбардували мости, дороги та залізничні колії. Після захоплення Анціо та Нетунно військам раптом наказали припинити наступ. Кеселерінг, хоч і був далеко від місця подій, скористався нагодою. Через три години після вторгнення командування відрядило 4-ту парашутну дивізію та дивізію Герман Герінг, щоб ті перекрили коаліційним військам шлях на Рим. Вони мали вийти у фланг супротивнику, після чого Люфтваффе добили б ворога. Водночас Гітлер наказав перевести до Італії війська з Югославії, Німеччини і Франції, а також третю танкову дивізію. Після незрозумілої затримки американці та британці продовжили наступ, щоб зайняти плацдарми в напрямках Камполеоне та Чистерни. Попереду Альбанські гори, а за ними Рим. Монте-Касіно.
24 січня, скориставшись переміщенням німецьких бронетранспортерів, американці атакували Касіно та встановили плацдарми на річці Рапідо, щоб танки могли переїхати на інший берег. Подолавши спротив супротивника на півночі, американці пішли у наступ на Монте-Касіно. Водночас вони захопили Монте-Каїро, Монте-Кастелоне, Черро-Бельведер та Монте-Абате. Третього лютого, виконуючи наказ Гітлера, німці перекрили підходи до Рима з півдня. Для повномасштабного контрнаступу зібрали всі наявні резерви – понад 90 тисяч солдатів. Першими удар німецьких військ відчули на собі британські дивізії генерал-майора Джона Лукаса. Британці відступили на 5 кілометрів на північ та встановили нові лінії оборони на річці Молетта і каналі Муссоліні. Обидві сторони постійно отримують підкріплення. Коаліційні війська налічують понад 100 тисяч солдатів, німецькі – близько 120 тисяч. Того лютого коаліційні сили наближаються до вершини Монте-Касіно, але німці, зміцнивши свої позиції, зупиняють наступ. Щоб компенсувати великі втрати, залучаються війська з Індії та Нової Зеландії під командуванням ветерана війни в Африці Бернарда Фрайберга. Знаючи, що в аббатстві немає оборонних пунктів, Фрайберг та генерал-майор Френсіс Такер, командир 4-ї індійської дивізії, просять завдати повітряних ударів по Касіно, Монте-Касіно та долині Лірі. Всі командири коаліційних військ підтримали цю пропозицію, хоча пізніше відповідальним за напад визнали лише Фрайберга. Дев'ятнадцятого лютого 142 літаки Бі-17, 47 бомбардувальників Бі-25 та 40 літаків Бі-26 скинули на територію довкола Касіно близько 1150 тонн боєприпасів. З них понад 500 тонн упало на аббатство. Ченців та цивільних, які жили у монастирі, евакуювали до казарм генерала фон Зенгера. Після цього артилерія сил коаліції ще кілька годин обстрілювала німецькі позиції. Бомбардування монастиря засудили у Ватикані та в усьому світі.
Скориставшись руїнами як прикриттям, німці окопалися і продовжили боротьбу. Наступ на Касіно почався 16 лютого. Солдати індійської дивізії дісталися вершини, але не побачили там німців. Через кілька хвилин парашутисти генерала Гайдріха, які ховалися серед руїн, атакували супротивника та змусили його відступити. Сильні дощі йшли кілька днів, перетворивши землю під ногами солдатів на трясовину. Обидві сторони вирішили перепочити, і довкола Касіно запала тиша, яку лише іноді порушував гуркіт кулеметів. Друга спроба взяти Монте-Касіно завершилася нічим. Наприкінці лютого гітлерівські війська спробували затягнути зашморг, але артилерія та ВПС супротивника змусили їх зупинитися поблизу Анцю, зазнавши великих втрат. Щодня з обох сторін гине багато солдатів. Німці йдуть в останній відчайдушний наступ, але наштовхуються на 3-ю піхотну дивізію США і втрачають понад 3 тисячі людей та 40 танків. Першого березня обидві сторони припинили вогонь через погану погоду. Всі надто стомлені і голодні, щоб продовжувати боротьбу. У середині березня погода покращується, і ВПС знову починають бомбардувати Касіно та прилеглі території. Загалом 500 літаків скидають 1400 тонн боєприпасів. Після цього вогонь відкриває артилерія і цілий тиждень продовжує обстрілювати німецькі позиції. Після ударів авіації та артилерії починається третій наступ на Касіно. Коаліційні війська атакують з кількох позицій і 16 березня захоплюють зруйнований вокзал. Проте 23 березня генерал фон Зенгер знову зупиняє війська Фрайберга.
Генерал Олександр наказує призупинити всі лобові атаки. Командування коаліційних військ стривожено. Щоб ослабити німців, необхідно перервати їхні лінії постачання. У рамках операції «Стренгл» авіація бомбардує територію від лінії Густава до кордону зі Швейцарією. Знищуються вокзали, тунелі, запаси та залізничні колії. Проте Вермахт продовжує забезпечувати свою армію на Апенінському півострові, і оборона Касіно тримається. Командувач коаліційних військ в Італії Гарольд Олександр відряджає всі наявні бомбардувальники на фронт при Анціо. Третього березня погода поліпшилася, і коаліційна армія рушила в рішучий наступ. Сотні винищувачів та бомбардувальників завдали удару по ворожих укріпленнях. Німці більше не мають змоги йти в контрнаступ. Кесселерінг змушений змінити стратегію і зайняти оборону. Восьмого березня 34-та піхотна дивізія замінила 3-ю піхотну дивізію армії США на фронті при Чистерні. Водночас до Анціо підійшли ще 15 тисяч солдатів. Близько 120 тисяч військових опинилися в німецькому вогненному колі, яке прозвали «пеклом». Коаліційні війська оточили більше 100 тисяч солдатів Рейху, яким наказали перекрити шлях на північ. Упродовж квітня обидві сторони тримали оборону. Час від часу виникали сутички, що призводили до втрат. Війська, що опинилися у вогненному колі під Анціо, постійно потрапляють під обстріл величезної гармати, яку німці називають «Леопольд», та коаліційні сили «Анціо Енні». А вона має страшенну руйнівну силу.
9 травня, доки бомбардувальники знову завдають ударів по Плоєшті та німецьких нафтопереробних заводах, війська під командуванням генерала Луціана Траскотта проривають оборону довкола цистерни та захоплюють місто. Черчилль у вічі. Він вимагає, щоб Гарольд Олександр остаточно захопив Касіно і довколишню територію. Олександр готує операцію «Діадема», яка починається 11 травня. Коаліційні війська йдуть у масований наступ на лінії Густава та Гітлера. Французькі солдати захоплюють Монте-Фаїто та розчищають шлях на Рим, а британці розширюють плацдарми на річці Рапідо. Сімнадцятого травня німецькі війська отримують наказ відступити до Вальмонтоне. Американці починають переслідування, але генерал Марк Кларк наказує Траскоту йти на Рим. Вони повинні увійти в столицю раніше за британців. Отримавши беззаперечні докази того, що антигітлерівська коаліція планує висадку на півночі Європи, німецьке командування втрачає зацікавленість в Італії. На шляху до Вальмонтоне німецькі дивізії спускаються північним схилом Монте-Касіно і залишають по собі тисячі мін та пасток, схованих серед руїн. Завдяки відступу німців, польські солдати з Подольського полку змогли піднятися на вершину Монте-Касіно, де серед руїн аббатства знайшли поранених, які вирішили здатися. Рано вранці 25 травня війська з Піданціо нарешті зустрілися з дивізіями, які прорвали лінію Густава. Прагнучи першим дістатися столиці Італії, генерал Кларк дозволив кільком німецьким підрозділам втекти. 4 червня він переможно увійшов у вічне місто. Але через два дні його досягнення затьмарила висадка військ у Нормандії. Рим радіє визволителям. Церковні дзвони дзвенять усюди, в тому числі у Ватикані, де Пій XII вітає коаліційні війська.
Евгеніо Марія Джованні Пачеллі обрали папою 2 березня 1939 року. Прагнучи уникнути війни, він виступив з радіозверненням, закликаючи до миру. Пій XII вважав, що міжнародні конфлікти можна вирішити шляхом дипломатії та діалогу. Коли цього не сталося, він зайняв нейтральну позицію. Але знищення монастиря на Монте-Касіно призвело до погіршення відносин між папою та антигітлерівською коаліцією. XII займався благодійністю, але це не захистило його від критики з боку тих, хто вважав його байдужим або занадто послужливим. Пригадуючи помилки війни, я прошу всіх знайти Бога у своєму серці. Балкани. Через рік після операції «Тайдел Уейв» американські літаки продовжили завдавати ударів по Плоєшті. Починаючи з 19 серпня, вони безперервно бомбардували нафтопереробні заводи впродовж 3 днів. Неймовірні за своєю потужністю обстріли підірвали здатність Румунії виробляти нафту і залишили Третій Рейх без пального. Цей здобуток коштував 3 тисячі життів та 400 літаків. На початку вересня нафтопереробні заводи окупувала Червона армія. Ейзенхауер та Монтгомері повністю зосередилися на новому фронті на півночі Європи. Через переведення військ до Франції плани Гарольда Олександра відкладено. Німецькі дивізії, яким Кларк дозволив втекти, відступають на північ Італії. Завдяки затримці у наступі коаліційних військ, генерал Кеслерінг встигає збудувати готську лінію, що проходить по високих Апенінах, уздовж ріки Фолія на сході та північніше Пізи і Флоренції на заході. Підготувавшись до останньої битви, 16 дивізій чекають наступу коаліційних військ. Той почався з серії повітряних ударів, що мали на меті перервати сполучення між готською лінією та територією Німеччини.
За таких умов переправляти війська і припаси дуже ризиковано. Німцям доводиться робити це вночі. Чотирнадцятого вересня коаліційні війська прорвали німецьку оборонну лінію на сході та дійшли до Сан-Марино. У жовтні на полі бою панувала тиша. Обом сторонам бракувало провізії. Тим часом сили коаліції зосередилися на прокладенні шляху до Равенни. Боячись наступу супротивника, Кесельрінг наказав закрити прорив у східній частині готської лінії новим укріпленням, що отримало назву Чингісхан. ...1945 рік. Гарольд Олександр планує здійснити два послідовні відволікаючі напади по обидва боки лінії, щоб німці залишили центральну частину без захисту. Після цього війська підуть в наступ в напрямку Болоні та Паданської рівнини. У березні американські війська зайняли позиції на лівому фланзі готської лінії. П'ятого квітня безперервний артилерійський вогонь сповістив про початок операції. Попереду гора Бельведер, яку захищає кулеметний батальйон Кесельрінга. Німецькі ветерани обстрілюють американців з кулеметів та мінометів. Запеклі бої тривали два дні. Німці отримали підкріплення з центру. Але 7 квітня коаліційні війська все одно захопили гору Бельведер. П'ятого квітня 8-ма британська армія пішла в наступ на іншому кінці лінії. Вони невдовзі прорвалися у центрі, але через погану погоду затрималися. Втім, британцям вдалося зламати опір німців.
дні потому коаліційні війська зайняли височини довкола Паданської рівнини, відтіснивши німців. Вісімнадцятого квітня вони захопили Болонью. Генерал Кларк вирішив рухатися далі, до Парми. Шлях до Альп відкрито. Німці намагаються прослизнути до ріки По. Кесельрінга відкликали на Західний фронт. Генерал фон Фітенгоф попросив Гітлера дати дозвіл на відведення військ. Гітлер відмовив, але фон Фітенгоф усе одно наказав відступати дорогами та мостами, які ще не встигла розбомбити коаліційна авіація. Британці та американці продовжили наступ по всій Паданській рівнині, захопивши Падую, Венецію, Верону, Тревізо і Трієст. Кинувши важку техніку, німці тікають. Двадцять 5 квітня партизани відвоювали Мілан, а через два дні поблизу озера Комо захопили Муссоліні та його коханку Клару Петаччі. Відмовившись передати Дуче та його пасію американцям, 28 квітня партизани їх страчують і вивішують їхні тіла на площі Лорето у Мілані. Американці дійшли до підніжжя Альп. Від готської лінії нічого не залишилося. Німці відступають. Увечері 30 квітня надходить звістка про смерть Гітлера, що підриває бойовий дух німецьких солдатів та командирів. Шеф гестапо Віталій Карл Вольф, який замінив на цьому посту фон Фітенгофа, запропонував німецьким військам здатися генералу Олександру. Другого травня було офіційно оголошено про беззастережну капітуляцію німецьких військ в Італії. Дізнавшись про це, Черчилль заявив, що ворога вдалося здолати завдяки вірі у справедливість та перемогу. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».